В рамках Конгресу за ініціативи президента ми зібралися всі разом і зробили такі рішення, підписали меморандум, щоб ціна на опалення для населення не підвищилася. Звісно, це був виклик для бюджетів як державного, так і для місцевих бюджетів, але ми змогли вистояти, ми це зробили. Населення не платить більше за опалення.